Вони щодня перебували в МОЗі як на постійній роботі. Покажи мені гроші. Кому належить цей офіс? Леся, дивіться. Ви зараз питаєте, ви зараз серйозно питаєте чи ні? Абсолютно. Це були технічні люди, вони абсолютно точно мали доступ до такої важливої інформації. Все, що відбувається в Техасі, залишається в Техасі. Усім привіт! Зараз ми вам покажемо наше нове розслідування про не дуже нових людей у Міністерстві охорони здоров'я України. Але перш ніж ви його подивитеся, перевірте, чи ви підписалися на наш канал. Якщо ні, натисніть кнопочку «Підписатися». Також запрошуємо вас подивитися нове відео проекту «Геометрія Л» із українськими студентами, що навчаються за кордоном. Лінк на нього під цим відео. І звісно ж, якщо ви хочете підтримати нас, ви завжди можете зробити це на Патреоні або за лінком під цим розслідуванням. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус, це програма «Наші гроші». Сьогодні ми говоримо про Міністерство охорони здоров'я. Як на мене, найпроблемніше з усіх станом на сьогодні, і тому є багато причин і свідчень. На загал, нинішній МОЗ, але це моя суб'єктивна оцінка, поєднує некомпетентність, відсутність роботи і організацію системної корупції. Так, ці напрямки вступають у певне протиріччя, але от це і рятує. Спочатку, разом із новим міністром, у МОЗ почали наїздити персонажі часів Януковича. Потім були спроби, наприклад, лютих закупівель медичних костюмів в кілька разів дорожче. Потім Степанов, це, до речі, наш новий міністр, спробував зламати держпідприємство, яке створили, щоб МОЗ не мухлював на тендерах. Я вже промовчу про зірвані закупівлі всього, включно з коронавірусною тематикою. Коротше, чинний МОЗ – це така структура, з якою насправді важко визначити, що гірше. Те, що вони роблять, чи те, що вони нічого не роблять. Але цей ефір не про те, що було, він про те, на що очікувати. Він про нового заступника пана міністра, людину, яка будувала тендерні схеми часів Богатирьової і Януковича саме для МОЗу. Про те, як у міністерстві прописався скандальний фармацевтичний дилер, про те, як взагалі працює ринок медичних поставок, а також про роль СБУ в медичному світі. Куди ж без них? Леся Іванова. Это то, что называется борьба государства за жизни людей. Літо 17-го року. Одеса. Відкриття найбільшого в країні центру гемодіалізу. Це лікування хворих із нирковою недостатністю. Лікування дороге і забезпечує його держава. Тож відкриває центр Максим Степанов. На той час губернатор Одеської області. Ми відкрили, я можу це стверджувати, найкращий центр в Україні саме в Одесі. Тоді Степанов лише регіональний чиновник, а за 3 роки він уже міністр і очолює усю українську медицину. Тоді ніхто не звертає уваги на молодика, що скромно підпирає двері обабіч Степанова. А за 3 роки він уже заступник міністра охорони здоров'я. Тоді ось цей чоловік за спиною Степанова взагалі нікому не відомий. За 3 роки він у нашій історії жодної посади у МОЗ не отримає. Але отримає більше – свого власного замміністра. Міністерство охорони здоров'я України. Скандальне і страждальне. За останні 6 років після Майдану воно розмінює вже 9-го керівника. А новий керівник – це щоразу нова команда і нова політика. Але ось парадокс. При новому, найновішому міністрі Степанові у МОЗ почали повертатися старі обличчя. Такі старі, що аж в прямому сенсі слова дореволюційні. Автори тих схем, через які, зокрема, революція і відбулася. Весь вантаж буде розподілений між закладами охорони здоров'я України. Це Ігор Іващенко. Сьогодні він вже не стоїть позаду когось. Сьогодні він у першій лінії зустрічає гуманітарні медвантажі. Тому що сьогодні Іващенко – замміністра з євроінтеграції. На важливу і відповідальну посаду відкритий конкурс не проводили. Іващенку просто одного дня подзвонили з приймальні міністра і просто запросили на співбесіду. Пройшовши співбесіду десь із міністром, я через тиждень пройшов ще одну співбесіду.
із віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. І потім пройшов перевірку. І от так було прийнято рішення Кабінету міністрів призначити мене на цю посаду. Чому подзвонили саме йому, не зрозуміло, але запевняє, його ніхто не лобіював. Ви знаєте, хто вас порадив, можливо? Я розумію, за що ви говорите. Я не думаю, що мене хтось радив. Це виключно було в питаннях історії спілкування і комунікації, як була з міністром. При цьому сам же одразу визнає, до свого призначення зі Степановим бачився аж двічі в житті. З них раз на відкритті того самого центру в Одесі і ще раз по цій же діалізній тематиці. Що ж такого особливого побачив міністр у Іващенку лише за 2 зустрічі 3 роки тому? Офіційна біографія Іващенка на сайті міністерства проста і коротка. Вчився. Викладав там, де вчився. Працював лише в одній компанії, зате фармацевтичній. Професійний кадр із досвідом у галузі. От тільки в офіційній біографії нового замміністра не вказали добрячу половину його реального трудового стажу. А шкода, адже ота половина, вона найцікавіша. Хоч про це ніде й не пишуть, але колись Іващенко уже працював у МОЗ. Наголос на «у МОЗ», тому що він працював у приміщенні міністерства, але не на міністерство. То були часи президента Януковича і міністра Богатирьової. Часи, коли євроінтеграцією у МОЗ і не пахло. Навпаки, тут консервували рідну допотопну корупцію. Наприклад, замість того, щоб закуповувати ліки дешево напряму у виробників, плекали монополію українських дилерів. І саме легендарними закупівлями Богатирьової у ті часи займався нинішній євроінтегратор Іващенко. Група, до складу якої входили, в тому числі пан Іващенко, вони щодня перебували в МОЗі як на постійній роботі. Як кого вам взагалі їх представляли? Як радника заступника міністра. Або помічник, напевне, радник заступника міністра. Володимир Курпіта у ті роки був членом кількох робочих груп у МОЗ, тож у міністерстві бував часто. І він прекрасно пам'ятає, як на початку 13-го року у МОЗ сформувався такий собі неофіційний тендерний офіс Романа Богачова. Богачов був заступником Богатирьової і головою тендерного комітету МОЗ. Налаштовувати закупівлі в міністерство він привів свою команду. У ній був і Іващенко. Це хлопці, які навчалися в нього, з якими він створив цю команду. І він привів їх з собою, як високоосвічених. Вони там мають мали певні знання в менеджменті, в системному аналізі. Та команда, включно з Іващенком, оселилася у МОЗ неофіційно. Однак сиділа у найвищих кабінетах міністерства. Наприклад, у кабінеті Дмитра Підтуркіна, радника Богатирьової. Він також займався закупівлями. Хлопці, які сиділи з Підтуркіним в цьому кабінеті, Підтуркін міг сказати комусь із хлопців принеси мені довідку чи щось таке. Тобто це були технічні люди, вони абсолютно точно мали доступ до такої важливої інформації і були такими аналітиками, які, власне, були частиною цієї команди. І ще раз, у карколомних закупівлях МОЗ тих часів Богачов і Підтуркін, по суті, ключові особи. Іващенко працював на їхній добробут не лише неофіційно у МОЗ, але й офіційно у бізнесі. Але про це ви також не прочитаєте у його біографії. Сам Іващенко сказав так, він не вказав період роботи у МОЗ, тому що тоді був позаштатним помічником. А це ніби як і справді така неофіційна штука. Але решту, роботу у комерційних структурах, він намагався розписати повністю і відкрито. Мабуть, недостатньо намагався, інакше де бодай слово про цю контору. Вочевидь, Іващенку все ж не дуже хочеться, щоб його асоціювали із цими людьми, зокрема, і тими часами загалом. І в нас є варіанти чому. Коли виявилось у 2014 році вже, що це все відбувалося на користь Саші-стоматолога, на користь певних людей, і ці люди потім мали відкати від тих же ж фармкомпаній, тоді мені стало страшно. Результатом роботи Іващенка і команди стали системні і ефективні переплати на державних закупівлях ліків. Адже тендери тоді пиляли, а ціни завищували. Розмови про систематизацію, ефективність, вони закінчуються рівно на тому «покажи мені гроші». В закупівлях сиділа маржа 40%.
Колосальна маржа для постачальника, вона ж колосальна переплата для МОЗ. Обрані фірми-посередники завищували ціну і косили з медичних тендерів надприбутки. А міністерство люб'язно переплачувало і щороку втрачало на закупівлях мільйони. Не можна не пояснити нічим, окрім корупційних інтересів. Масштаби корупції Богатирьової і її команди стали зрозумілі вже після Майдану, коли оту команду з МОЗ пішли. Ми реально побачили ціни на ліки. Найбільш корумпованою програмою виявилася онкологія. Був такий випадок, коли препарат для лікування раку крові коштував 67 разів дешевше. Препарат від, наприклад, туберкульозу в 3 майже з половиною рази різниця. Цікаво, що саме цими двома напрямками займався тоді Іващенко. Причому, за його словами, не тільки закупівлями, а й розробкою національних програм. На той момент я займався 3 напрямками. Це було дитяча онкологія, ВІЛ-СНІД, протидія і туберкульоз. Найбільш корумпованою програмою виявилася онкологія в 3 майже з половиною рази різниця. Ті переплати на ліках, які тоді дозволяло собі МОЗ, вони відбирали, по суті, життя людей. Переплати вбивають – це базова річ. Це азбука закупівель ліків при вічно обмежених бюджетах. Адже проблема не у тому, що дилер заробляє більше грошей. Проблема у тому, що пацієнти отримують менше ліків. Припустимо, у вас є 100 пацієнтів і їм необхідно 100 пігулок. Якщо купувати за ринковою ціною 1 гривня за пігулку, ви зможете забезпечити усіх. Але якщо дилер змовиться з МОЗ про ціну 10 гривень за пігулку, міністерство закупить лише частину, а це означає, що комусь просто не вистачить. Саме такою запам'яталася медицина часів Богатирьової, і саме тому про ті часи казали «корупція вбиває». Тож не дивно, що про ті старі часи в біографії нового замміністра не згадується. Що потрібно, щоб стати новим обличчям? Не світити це обличчя кілька років. Спочатку наш герой будував систему, в якій Міністерство охорони здоров'я схематозило на змові з фармацевтичними дилерами. Потім пішов працювати до дилера, тепер повернувся назад до міністерства вже в офіційній ролі заступника. Ви можете сказати, що теза із новими обличчями якось поганенько працює і треба людину з досвідом. Я погоджуюсь, але досвід тут специфічний. Ні, я не сумніваюся, що у війні міністра з відкритими закупівлями досвід його заступника просто безцінний. Але це не зовсім те, чого б хотілося. Звісно, знання з організації прокладок за кордоном і виведення бюджетних коштів на європейські банки – це теж в якомусь сенсі досвід євроінтеграції. Але... Повернемося на відкриття діалізного центру. Іващенко вже не працює у МОЗ Богатирьової, але ще не працює у МОЗ Степанова. Що ж він тут робить? За спиною Степанова його майбутній заступник стоїть як комерційний директор фармацевтичного дилера. Цей дилер – фірма «Лінкмедитал». Компанія розквітла саме за часів Богатирьової, і про її методи роботи ми розповімо далі. Хоча от кому-кому, а Степанову про них мало би бути добре відомо. Лінкмедитал потрапила на наші радари ще з початку правління Віктора Януковича, тобто ще в 2011 році. Ця компанія відразу війшла на ринок державних закупівель і одразу почала отримувати десятки мільйонів гривень контракти. Зараз ця фірма має тендерні здобутки порядка $250 мільярда на рік. Профіль компанії – нирки і кров. Зокрема, Лінкмедитал постачає витратні матеріали для діалізу, а також ліки від гемофілії. Важливий момент – сам Лінк не виробник, а дилер. Він постачає в Україну продукцію від закордонних виробників. У 2018 році журналісти інтернет-видання «Наші гроші» помітили – витратники для гемодіалізу Лінкмедитал в Україні продає суттєво дорожче, аніж їх купують медустанови у сусідніх країнах. Цю різницю неможливо було списати на податки і розмитнення, адже ціна була в рази. У нас просто найдорожче. Від 2 до 6 разів просто різниця по одним і тим самим препаратам в одному тому самому дозуванні. Стоп, скажете ви. Це ж 18-й рік. Злочинна влада вже пішла, а ціни вже впали. Ви самі це тільки що говорили. Як же тоді дилеру вдається завищувати ціну в рази? Пояснюємо. Значну частину ліків, які закуповуються глобально для різних програм МОЗ національного рівня, купують тепер напряму у виробників. І отам ціни справді впали в рази. Але на регіональному
державному рівні на тендерах місцевих департаментів охорони здоров'я та окремих лікарень і далі пасуться українські дилери. Тут і далі живуть схеми, змови і надприбутки за рахунок здоров'я і життя людей. Важливий момент. Звісно ж, світового рівня виробник не піде на тендер до якоїсь Козятинської районної амбулаторії. І навіть на закупівлю Львівської обласної лікарні теж не піде. Тому український дилер, він ніби як потрібен. Але логічно було би, щоб сам дилер купував препарат напряму у виробника. Однак закон забороняє дилеру накручувати на ліки більше 10% прибутку, а 10% багатьох не влаштовують. Вихід придумали – створити фірму-прокладку. За кордоном. Прокладка купує у виробника, накручує ціну наскільки захоче, продає дилеру. А він в Україні докидає уже цілком законні і цілком пристойні 10%. Ця схема називається непрямий контракт. Українські дилери, чим би вони не торгували – ліки, витратні матеріали, медобладнання – дуже люблять непрямі контракти. На те є декілька вагомих причин. Прибуток не обмежений нічим. Реальні ціни – таємниця. Хто власник закордонного посередника теж зазвичай лишається таємницею. Тож дилер нібито працює за законом, а тим часом на прокладці на закордонних рахунках складуються гроші, недоступні для українського моніторингу. До речі, це найпростіший спосіб давати хабарі, оскільки вони відбуваються взагалі за кордоном, далеко від українських правоохоронних органів. Вони просто цього не бачать. Все, що відбувається в Техасі, залишається в Техасі. Саме за непрямими контрактами Link Medital і працював від початку свого існування. Прокладок за ці 10 років було декілька. Ми візьмемо для прикладу угорську фірму Imedex Europe. Через неї комерційний директор Лінка Іващенко імпортував ліки від гемофілії. Це той рідкісний випадок, коли ми можемо довести, що прокладка – це не стороння іноземна компанія. Вона абсолютно очевидно пов'язана із українським дилером Link Medital. Дивіться сюди. Власник Link Medital – Олексій Баришевський. А власником Imedex записаний, якийсь угорець, ім'я можете навіть не читати. Тут важливіший директор – Катерина Керешт. Ось Катерина зі своїм угорським прізвищем та своїм угорським чоловіком рекламують будівництво свого угорського житлового комплексу. Все дуже угорське. Але у Олексія Баришевського є молодша сестра. Її теж звуть Катерина. І згідно з інформацією угорського бізнес-реєстру, вона народилася в один день із Катериною Керешт. І навіть матерів цих двох Катерин звуть однаково. Це все тому, що Катерина Керешт, директор європейської прокладки Imedex, це рідна сестра Олексія Баришевського, власника українського дилера. Сестра Баришевського Катерина навчалася, де б ви думали, звісно ж в Угорщині. 15 років тому вона закінчила гімназію у Будапешті. Ця гімназія і досі зберігає у себе на сайті усі випускні альбоми. І ось альбом Катерини. Попри те, що цим фото вже багато років, у дівчині, підписаній як Катя Баришевська, безпомилково вгадується директорка Imedex Катерина Керешт. Фірму на неї записали ще при створенні, потім прибрали Катерину з директорів, і тривалий час все виглядало пристойно і ні разу не пов'язано. Але нещодавно повернули знову на посаду. Коротше, власник Link Medital має в прямому сенсі сімейні стосунки з угорською прокладкою, на котру Link роками перекачував українські бюджетні кошти. І нинішній заступник Степанова Іващенко 100% про це знав, адже він був комерційним директором Лінка. Звісно, було би добре точно вирахувати обсяг переплат за гемофілійні ліки, який спричинила така родинна конструкція. Але, як і годиться на непрямих контрактах, ціни виробника – таємниця. Всередині України просто немає з чим порівнювати, а сам Баришевський – небагатослівний. Я не буду з вами спілкуватися про свої комерційні відносини з постачальниками продукції. Ну от, якось так. Проте ми все ще можемо на загал порівняти ціни в Україні і за кордоном. 2017 рік КМДА купує у Link Medital велику партію препарату для хворих на гемофілію. Називається Фейба. Купують її по 35 гривень за одиницю речовини, а постачають у малих і великих флаконах по 500 і 1000 одиниць. Ціна суттєво дорожча, ніж за кордоном. Польща, Чехія, Росія. У порівнянні з ними Україна переплатила за Фейбу щонайменше у 1,5 рази.
Ми намагалися розпитати про Імедекс у Іващенка, але розмова вийшла дивна. Спочатку він заявив, що на посаді комерційного директора займався в Лінкмедеталі тупо усім. Всіма питаннями погодження договорів, отримання продукції, розмитнення продукції, поставки продукції. Але коли ми запитали конкретно про угорську прокладку, різко змінив покази. З Імедексом я не спілкувався, оскільки напрямок, який я очолював, абсолютно не передбачав ніякої співпраці з Імедексом. Ви ж кажете, що ви комерцією повністю займалися, товари, поставки, по діалізу. По діалізу. Тільки по діалізу? Не займалися. А хто займався гемофілією? Ну, мабуть, інші співробітники. Ну так, комерційний директор відповідає за все, окрім тих напрямків, за якими є питаннячка. І питаннячка, в першу чергу, мало б бути не наші. Питання мало б звучати, наприклад, від СБУ, тому що вони чудово знають і про схеми з непрямими поставками, і про прибутки, сформовані на тій стороні. Але СБУ ні про що не питає, адже історично саме з цієї маржі вони і харчуються. Тому у кураторів фармринку від Служби безпеки, а в нас є і такі, ніколи не виникало питань до посередницьких ланцюжків. Історія з наїздом на компанію, яка ризикнула закуповувати напряму виробника і не платити відкати, от така була. А з тими, хто в темі, у СБУ мир, любов і навіть спільний офіс. Рік тому один із фармдилерів, Сергій Ледін, розповів нашій програмі, як до нього приїхало СБУ. Не в гості, а за традиційним відкатом. Але відкату платити було ні з чого, тому що компанія відмовилася від закордонної прокладки і перейшла на прямі поставки від виробника. Ми хотим определенную часть из этого. Сколько? 5% хоча б. Приїжджали за грошима, розказував Ледін, двоє співробітників економічної контррозвідки СБУ – Микола Беззубенко та його підлеглий Роман Неговєлов. Саме їхнє управління наглядало в СБУ за медичною сферою. Беззубенко спросив, а де здесь ми в цій схемі? Я говорю, схеми-то никакой нет. Есть поставка товара. На что господин Неговелов сказал, вы не беспокойтесь, мы вас научим, как это сделать. Після відмови платити проти компанії Ледіна посипалися кримінальні провадження від СБУ. І доки економічна контррозвідка пресувала компанію з прямими контрактами, у Лінкмедетала з його угорським посередником жодних проблем не спостерігалося. Можливо, тому що цю фірму захищали адвокати. Адвокати, які працювали в юридичній фірмі. Фірмі, яка належала дружині. Дружині куратора медичної сфери від СБУ Миколи Беззубенка. Коло замкнулося. В принципі, ми б навіть не згадали зараз цю історію, якби в ході дослідження біографії нового замміністра, нагадаємо, це все ще сюжет про нього, раптом не виявили, що Лінкмедетал з усіма своїми непрямими схемами ще глибше інтегрувався в СБУ. Тепер фірма не лише обслуговується у родинних юристів одного СБУшника, а й скидається на те, що переїхала у родинний офіс до другого. Якщо вас запитають, чи вам цей офіс випадково порадив Роман Неговєлов? Леся, до чого тут Роман Неговєлов до цього? Кому належить цей офіс? Леся, дивіться. Ви зараз питаєте, ви зараз серйозно питаєте чи ні? Абсолютно. Віднедавна у всіх своїх документах Лінк почав вказувати нову адресу – офіс у Новопечерських Липках. Офіційно він належить жінці на ім'я Жанна Стрельнікова. Чи ми все правильно зрозуміли? Чи я правильно? Извините, я с вами не буду общаться. Свої стосунки із Неговєловим Жанна не надто афішує. Ось це єдині їхні спільні фото у соцмережах. Не густо, Але ось із паркінгу Новопечерських Липок, де Стрельнікова і Неговєлов за нашими спостереженнями ще й живуть, одночасно виїжджають дві «Інфініті» на однакових родинних номерах. На першій їздить Неговєлов, друга належить Стрельніковій. Спільний будинок, спільні номери на авто. Свої фірми Жанна, у неї є кілька бізнесів, прописала тут же у Липках, в приміщеннях, що належать батьку Неговєлова. Ми не знаємо, як правильно назвати стосунки Жанни з СБУшником, але стосунки ці явно близькі. Знаєте, ми довго намагалися довести, що Неговєлов і Стрельнікова є подружжям, але не могли сказати цього офіційно. Однак, поки монтувався цей сюжет, Неговєлов нарешті подав декларацію, тож тепер офіційно Жанна – його дружина. І ось саме в її офіс переїжджає Лінкмедетал. Мабуть, щоб СБУ було простіше наглядати за діяльністю підшефного дилера. А що ви взяли, що цей офіс належить Жанні?
З офіційного реєстру прав на нерухоме майно? Ну, я не знаю, тоді ви щось не то дивились. У нас договір оренди офісу. З ким? Що з ким? Ну, з ким? З ким договір? Не з Жанною Стрельніковою. Я відповім вам, чому я повинен вам відповідати свої комерційні питання? А поки Баришевський пручається, ми спостерігаємо, як на парковці саме під офісом Стрельнікової щодня стоять автівки Лінкмедеталу. Ось ця БМВ, наприклад. На ній, до речі, підвозять Ігоря Іващенка з Міністерства охорони здоров'я. Або ось ця. На ній взагалі стоять сімейні номери Баришевських 0101. І, до речі, саме такі висять на двох мерседесах, на котрих сам Баришевський регулярно їздить у МОЗ. Так, стоп, у вас може виникнути логічне питання. Чому в ефірі, присвяченому новопризначеному заступнику міністра, останні 10 хвилин ми розповідаємо не про нього, а про його роботодавця? Ну, окей, працював Іващенко спочатку у Богатирьової, потім в підесбушній медичній конторі, робив сумнівні речі, але ж якісно, кажуть, робив. Може він при зміні роботодавця відкидає все минуле і тепер буде якісно працювати виключно на державу? Є проблема. Ми так багато і детально говоримо про попереднє місце роботи Іващенка і його колишнього начальника, тому що, начальник, здається, не зовсім колишній. Власне, за тиждень до призначення Іващенка Баришевський щодня їздить до міністерства. Там сам Іващенко з'являється не так часто, як його шеф. Я нагадаю, Іващенка призначають 27 травня. Дивіться. 18 травня, понеділок. Баришевський на парковці МОЗ. Він щойно розійшовся з Іващенком, той повертається у міністерство, а Баришевський пакує речі у Брабус і їде. Вівторок. Брабус знову під МОЗ. Баришевський з Іващенком вийдуть аж пізно увечері і поїдуть разом. Середа. На парковку МОЗ проїхати нереально. Сьогодні у парку поруч прес-конференція президента. І сюди нікого не пускають. Але Баришевський проїхав. Четвер. Міняє Брабус на бус. Але ж сімейні 0101 важко не впізнати. П'ятниця. Надвечір бачимо, як Баришевський іде від центрального входу міністерства. На парковці його чекає все той же бус. І знову понеділок. Дощ і злива – не перепона для стабільного графіку візитів Баришевського. А знаєте, що найцікавіше? Іващенка призначать аж 27 травня. Тобто менеджер Баришевського ще навіть не був при посаді, а Баришевський уже був тут. Щодня. Що він тут забув? Ви входите в якусь робочу групу чи експертну групу? Я? Так. Особисто? Так. Ні, не входжу. Ви не входите? Ні. А все ж таки, чому тоді ви приїжджаєте в МОЗ так часто? Щось приїжджаю в МОЗ. Я приїжджаю в партнерів. Я бачила, як ви виходите з центрального виходу із МОЗ. Я в МОЗ не входив. Вихід з міністерства не потрапив у кадр лише тому, що ми знімали збоку, з парковки. Однак сама траєкторія руху Баришевського свідчить про те, що МОЗ – це, в принципі, єдине місце, з якого він взагалі міг вийти фізично. Дивіться ще раз самі. Перед тим, як повернути до нас на парковку, він йшов зліва. Якби він, наприклад, йшов із парламенту, він повернув би справа. Ми би повірили, що він просто гуляє по парку, якби він пройшов по прямій алеї позаду мене. Однак ні, він йшов зліва, а зліва у нас тільки МОЗ. Тож лишається лише два варіанти. Або Баришевський справді був у міністерстві, або він приїжджає гуляти сюди по 5 метрах попід фірткою по кілька годин щодня. В принципі, можна зрозуміти, коли ще до свого призначення у МОЗ навідується Ігор Іващенко. Оформити папери, увійти у курс справ. Але коли туди щоденно наїжджає його шеф, який потім ніяк не хоче пояснювати, чого ж він туди їздив, можна легко припустити, що дилер отримав у міністерстві дуже свою людину. Є, щоправда, ще одне можливе пояснення усіх цих візитів, але я навіть не знаю, що гірше. Адже саме в ці дні в МОЗі погоджували річні програми закупівлі ліків.
Серед них і профільні для пана Бершевського. Я не думаю, що на затвердженні цих програм припустима присутність одного з потенційних постачальників. Втручання в закупівельні процеси, або призначення власного замміністра, або комбо. Які чудові альтернативи. Ну що ж, на цьому все. Свою думку стосовно візитів і взагалі того, що відбувається з МОЗом, і того, що буде відбуватись, пишіть в коментарі. І, до речі, якщо ви ще не підписані на наш YouTube-канал, то підписуйтесь, адже переважно ми бачимо з вами саме на ньому. Я б сказав, побачимо за кілька тижнів, але ні, насправді набагато раніше. Дивіться за нашим Ютубом. Бувайте.